Вас вітає Політека. Скайпом спілкуємося з політологом Володимиром Фесенком. Мої вітання. Вітаю вас. Пане Володимире, майже кожного дня ми чуємо різну інформацію щодо дат ймовірного запровадження локдауну. Знаємо, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив під час засідання уряду, що карантину вихідного дня в Україні більше не буде, але уряд працює над збалансованим рішенням щодо посилення карантину в країні. Як ви бачите і що має бути покладено в основу оцього збалансованого рішення щодо посилення карантину, і коли, на вашу думку, все ж таки буде запроваджений в Україні локдаун? Коли говорять про збалансоване рішення по карантину, то мається на увазі наступне. Треба знайти баланс між інтересами епідеміологічної безпеки, тобто, щоб карантинні обмеження дали ефект в блокуванні подальшого розвитку епідемії, щоб стабілізувати масштаби епідемії і поступово знижувати її масштаби в країні. З іншого боку, є інтереси економічної безпеки. Необхідно, якщо вводити карантин, мінімізувати втрати економічні від карантину. Вони неминучі будуть, тому що торгівля, сфера послуг, вони постраждають від карантину, це очевидно. Питання, наскільки? Треба це мінімізувати. І оскільки йдеться про новорічні свята, то тут важливо вибрати точний момент, так, щоб економічні втрати від карантину були найменшими. Оскільки у нас торгівля найбільш активно працює перед новорічними святами, а сфера послуг і розваг навпаки під час новорічних свят. Так що отут треба точно вибрати момент. Знаєте, як колись казав класик ще минулої політичної епохи, вчора була рано, завтра буде поздно. От треба вибрати саме своєчасний момент. Єдиної позиції у владі немає, це дуже помітно. Є урядовці і високі чиновники, які виступають за негайне введення повного карантину. Це, правда, за умов економічної компенсації, це важливо. Це і міністр Аваков, це і секретар РНБО Данілов, і деякі інші. Дехто вважає, що занадто це ризиковано, тому краще якийсь гнучкий або, як дехто каже, інтелектуальний карантин. Саме тому Шмигаль, прем'єр-міністр, і каже, що потрібно збалансоване рішення. Він не хоче ризикувати. І він чекає, коли Офіс Президента йому запропонує якесь рішення збалансоване, яке він буде виконувати. Мій прогноз – введення повного карантину залежатиме від масштабів подальшого розвитку епідемії, від динаміки епідемії. Якщо, а зараз є певні передумови для цього, подивимося, як воно буде, якщо найближчим часом, всередині грудня, відбудеться стабілізація темпів розвитку епідемії, буде так зване плато, мається на увазі приблизно однакова кількість щоденних, щодобових захворювань на COVID-19, коли не буде зростання кількості захворювань. І навпаки, от як зараз, якщо кількість тих, хто одужує, буде більше, ніж кількість тих, хто захворює, тоді можуть і уникнути повного локдауну. Але все ж таки, я думаю, що обмеження будуть зберігати, зокрема, і на новорічні свята. А от якщо епідемія буде зростати, кількість захворювань буде збільшуватись, тоді повний локдаун ведуть, і тут вже будуть просто вибирати конкретну дату по тих критеріях, про які я сказав, коли це краще зробити. Ну, один з варіантів, який найбільше обговорюється, що зробити це там перед Новим роком, ну, оскільки у нас економіка замирає на новорічні свята, то от на новорічні свята і ввести певні карантинні обмеження. Але я не думаю, що це буде такий же повний локдаун, який був навесні. Скоріше за все ж таки буде збереження роботи транспорту, можливо, обмежено, але збережуть роботу транспорту громадського. І, думаю, можуть бути певні вікна, певні послаблення і для роботи закладів торгівлі і сфери послуг. Для того, щоб люди все ж таки могли отримати і святкові послуги, і купити подарунки, і так далі. Так що буде більш вірогідно гнучкий локдаун, а дата залежатиме саме від темпів і динаміки розвитку епідемії. Пане Володимире, на вашу думку, за ким буде остаточне слово і хто ухвалюватиме
це рішення? Тобто, де знаходиться той центр ухвалення цього рішення? Це Офіс Президента, це Кабінет Міністрів, це Міністерство охорони здоров'я, чи сядуть за один стіл Зеленський, Степанов, Шмигаль і будуть намагатися дійти згоди щодо конкретних дат і щодо того, який вигляд матиме оцей локдаун в Україні? Президент, керівник Офісу Президента, прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я, вони регулярно знаходяться за одним столом. Або фізично, от як останнім часом, останні дні, або віртуально, коли президент хворів. Але селекторні наради проводяться по боротьбі з епідемією регулярно, майже в щоденному режимі. Крім того, от всі останні дні, з кінця минулого тижня, десь з п'ятниці, в щоденному режимі, наскільки я знаю, обговорюється тема щодо введення цього повного локдауну. Що робити? Що робити із карантином вихідного дня? Ну, от зараз вирішили. Вирішили відкласти його, не експериментувати далі. Думаю, що це якраз пов'язано з наближенням новорічних свят, щоб все ж таки зменшити втрати для економіки. Ну, а по повному локдауну поки взяли паузу. Будуть дивитися на ситуацію з епідемією. Але керівники держави постійно знаходяться між собою в контакті. Як буде ухвалюватись рішення? Свої пропозиції по введенню повного локдауну мають надати Міністерство охорони здоров'я, профільні міністерства, які до цього причетні, зокрема МВС, РНБО, як координуючий орган до цього теж буде причетний, тому що інтереси національної безпеки в даному випадку мають враховуватися. Але остаточне політичне рішення на основі пропозицій від урядовців і від РНБО буде ухвалювати президент України. І рішення буде готуватися на майданчику Офісу Президента України. Так що остання інстанція – це президент України. Але його рішення буде тільки на основі, на підставі рекомендацій, які нададуть уряд і РНБО. От така ситуація. Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Фесенко спеціально для Політека. На все добре.